психіатричну лікарню в Одесі, можливо, підпалили. Принаймні, таку версію нині розглядають правоохоронці. Я нагадаю, пожежа сталася вночі, загинули 6 людей, 5 пацієнтів і медсестра. Подробиці цієї трагедії з'ясував Андрій Анастасов. В обласному центрі психічного здоров'я на околиці Одеси зайнялося напередодні о 10-й вечора. Полум'я охопило 500 квадратних метрів. Горіло відділення для інвалідів Другої світової та учасників бойових дій. У цей момент в корпусі було 3 медпрацівників та 51 пацієнт. Середній вік хворих – 80 років. Тобто тут знаходилися в основному пожилі дідусі і бабусі, які, к сожалению, страждають в основному слабоумієм. За 2 години рятувальники загасили вогонь, проте 4 людей загинули, отруїлися чадним газом. Це медсестра, а також 2 чоловіків та жінка. Згодом ще 2 пацієнтки померли. У них були опіки дихальних шляхів. 4 людей наразі знаходяться у лікарні, 3 з них у тяжкому стані. Ну, ожоги дихальних путей, вони проходять дуже складно, тому що зверху все візуально все добре, але дихальні путі обожжені. Звісно, кислород не проникає в легкі повноцінно. Правоохоронці вважають, спочатку загорілося на господарчому дворі відділення, потім полум'я перекинулося на дах. Відкрито 4 кримінальні провадження за статтями. Порушення вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людей, умисне знищення майна, службова недбалість та умисне вбивство. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій припускають, хтось міг підпалити будівлю. Імовірна причина виникнення пожежі – занесення стороннього джерела запалення ззовні невстановленою особою. Осередок виникнення пожежі розташований під навісом, який призначався для зберігання інтер'єру та сушіння білізни. Крім того, у психіатричній лікарні наразі проводять обшуки, вилучають документи та навіть мобільні телефони працівників. Відомо, ще у березні ДСНС та прокуратура вказували керівництву закладу на порушення вимог безпеки, зокрема, на несправність протипожежної сигналізації. Проте недоліки не усунули. На вчорашній і сьогоднішній день я не побачив договору з обслуговуючою організацією по дотриманню правил протипожежної безпеки. Це дуже важливий момент. Сьогодні біля згарища ми зустріли рідних загиблої медсестри Юлії Нікіти. Вони звинувачують інших працівниць відділення. Кажуть, під час пожежі ті були на підпитку. Правоохоронці перевіряють цю інформацію. Чому медсестри і санітарки, які з нею були не в трезвому стані? Куча зданий. Чому ніхто не біжав, не допомагав? Одна жінка тащила на собі всіх людей, виводила. Вона витащила 53 чоловіка на собі і залишилась там горіти. Завтра на Одещині оголошено траур. Обласне керівництво пообіцяло матеріальну допомогу. По 100 тисяч гривень сім'ям загиблих та по 50 тисяч гривень постраждалим. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці. Телеканал «Інтер», Одеса.